Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 10-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 22-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 5 грудня 2023 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 333 840 особин за добу 1030 і поранено 1 500 520 писиголовців за добу 3090. Танків 5587 одиниць за добу, 7 бойових броньованих машин 10416 одиниць за добу, 15 артилерійських систем 7987 одиниць за добу, 26 реактивних систем залпового вогню 913 одиниць. Засобів протиповітряної оборони 605 одиниць за добу, 3 літаків 323 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6032 одиниці за добу, 15 крилатих ракет 1570 одиниць за добу, 1 кораблів-катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10483 одиниці за добу, 32 спеціальної техніки 1148 одиниць за добу, 7. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to